Мої вітання! Сьогодні ми подорожуємо Хмельницькою областю. Зараз ми приїхали у село Ладиги Старокостянтинівського району, де на нас чекає Василь Олексійович, відомий бджоляр. Доброго дня, пане Доброго Василю! Доброго дня, шановний! Я вас вітаю! Ми до вас з хлібом, щоб у вашому домі завжди був достаток. Дякую, з медовиком. Без такого смачного медовика молодці. Ніхто би не зробив би, якби пчоли ваші не носили так, би. Так, молодці. Ну, тоді проходьте. У справжнього господаря завжди має бути во дворі собака, для того, щоб він охороняв господарство. А у мене два, бачите, один замиканий. А ще кіт, який має ловити миші. А де ваші пчоли? Пчолки в мене за хатою. А пчолки за хатою. Кажуть, якщо навіть у господаря є пчоли, то це хазяїн, майстер на всі руки. Тому що працювати треба з ранньої весни і до пізньої осені. Ну що ж, ми йдемо знайомитися з бджілками? Ну, йдемте. Основна продукція бджіл – це мед. Далі от, в них є… Взагалі, я вам скажу, що то у пчолок наших, як сказати так би на хлопський розум, безвідходне виробництво. Так, і мед, і прополіс, і перга, і віск, і навіть та сама мотиличка, ну, в смислі, ті самі, яка… Це біч для пасічників, тому що вона уніштожає дуже суші багато. Мед – це дивний дарунок природи. Густа солодка маса, яку бджоли виробляють з нектару квітів. В Україні поширені сорти меду з гречки, липи, соняшника, конюшини, акації, ріпака. Кожний мед має своєрідний смак, колір, відрізняється вмістом цілого ряду речовин. Проте за хімічним складом всі сорти меду дуже близькі, і кожен мед буде корисний для вас. Це, приміром, вже ось тут липа, це то з акацією трошки є. Ось це він цей. Я мед реалізував, у мене вже зараз немає такого. Гречаних медів у нас цього року немає, тому що гречок не сіяли. Колгосп був посіяв у нас, все, яка в колгосп КСП, десь гектарів. У них 50 було. Ну, ми далековато від нього стояли, я вже туди не хотів їхати. А ми так особливо тут виїжджаємо під Калинівський ліс, там акація є, липи багато. Пересічена місцевість понад Случею, знаєте, то саме багато дуже разнотрав'я всякого, там починаючи і чебреці, і доніки. Ну, донік – це буркун. Якби ще не травили, так і то саме бур'яни не уніштожали. Дуже волошкий, ось хороший мед, волошковий, да, і дуже активно пчоли на ній працюють прямо до темна, розумієте? Так само, як от на липі. Якщо липа хорошо виділяє, то і місяць ярко світить, то вони навіть вночі йдуть на липу, да. Це спостерігалося вже, як то казав, не перший раз. А коли ж вони відпочивають? Я знаю. Так вони настроєні, дощ так пішов, віддихають. Коли дощ іде, відпочивають да. Всі. Ну, тоді розкажіть віддихають. Про меди ваші. Чим вони корисні? Ну, якщо взяти, кожен мед має свої якісь специфічні властивості. Ну, я вважаю, що найкращий мед – це той, який стоїть у вас. В банці, в каструльці, в відерцю, на вашому столі, розумієте? Сказати, що той лучший, той хужий, ну там є його в кожного свої властивості. Причому гречані меди чисті. Їх корисно споживати для дітей, дітям давати, при малокров'ї. Там навіть справочник доказує, що темні меди корисні при бліднолиці, ну, в кого лице блідненьке. Післяопераційні періоди, коли потеря крові є, ліцям пожилого возраста, коли безпокоїть жилудок, печень, почки. Липові меди лучі, вони при простудних захворюваннях, тому що сам липовий чайно з липового цвіту, він же ж теж при простудних, от як дихалочка там, сюди-туди. Особливо хорошо, от як прихватило бронхи, там, кашель, от я знаю сам по собі. У мене є інгалятор. Я собі ввечері під тим, як вже лягати спати, віддихати, закидаю ложку меду в інгалятор, заливаю кип'ятком і віддихаю цими парами.
Ну, десь хвилин 15-20, поки можна, знаєте. Зараз період саме осінь, за період застуд. Ну, так, да, це дуже якщо прихвати. Ну, так, якщо я не це, то я не роблю цього. Ну, якщо я чувствую себе здоровим. Ну, постійно у мене в холодильнику є в кувшинчику мед розведений з водою. Це захотів пити, щоб не чисту воду пити, знаєте, щоб все випив. Ну, нормально, жажда. Ну, і на сердечко так само. Ну, що вам ще сказати? Якщо в мене діди були пасічники, один дід помер, мій прадід, 96 років. Ще він сьогодні зранку зніс з воза 6 пудов зерна в мішка, це 90 кілограм. В обід ще пообідали діди собі, дід випив 100 грам і ввечері впав. І все. Ну то це вже возраст був. Другий було 86, баті 83, ну він був з війни контужений, знаєте, його так доля трошки поламала. Але медом вони підтримували своє здоров'я. Так, вони постійно мед був вдома, боже мій. Постійно вони займалися медоварінням. Ну це мед козацький. В состав входить березовий сік, хміль, мед. Технологія старопольських медоварів. Це секрета ніде немає. Це наш домашній. О. А це ось друга. Це монастирський. Це монашки пили його. Для монашок готували. Він кажуть, легкий. Що вони не п'ють, але ж таке отакі от, це вважається лікувальні у вас. Ну це ж не значить, що якщо випити його кварту чи дві, а як ти випив кожен день собі 50 грам, то це зовсім все інакше. Кстати, медовухи, вони корисні і як гріті винайдуть, як глінтвейни готовляться гарячі, особливо теж, коли от, дихалка, ну, простужені бронхочки там сюди-туди. Смачними лікувальними є настоянки з меду. Завдяки антисептичним властивостям меду вони допомагають від простуд і різних інфекцій. Медові настоянки розливають у щільно закриті пляшки і зберігають у сухих, темних і холодних приміщеннях. Срок зберігання всіх настоянок – до 3 років. А от скажіть мені, на базарах зараз дуже багато підробок меду. Як кажуть, годують пчіл цукром, щоб пчола не летіла в поле. Як відрізнити мед? За підробки, ви знаєте, якщо дати сахар пчолкам, і вони ще принесуть ще щось, то це дуже складний процес. Ну так література доказує, я ж не роблю аналізів сам, я не можу утверждати, що... Ну, але от ви кушаєте мед, да? І ви вже знаєте, який він натуральний, а який Ні. він не натуральний. Так теж нема. Не, ну, звісно, це те саме. Кожен мед, розумієте, він має що? Свій колір, свої вкусові смаки, чи як смакові якості. Тепер свою кристалізацію, є крупнозерністий, середньозерністий, мелкозерністий, сальний, і є такі, як карамелізований. Але кажуть, натуральний мед має пекти в горлі. Теж це гречаний пече. Гречаний пече. Підпікає. І то це, якщо дегустата. Наприклад, мед з клевера, він при дегустації буде то саме, з кислинкою. І ти, да. Ну це не значить, що він не то саме, що він не качественний. Тепер взяти такий мед, як рипаковий. От він стоїть в каструлі, в бетоні, приміром, там фляга на 50 літрів. Не зачіпай його, він буде стояти тобі руками. Но тільки його наклав от в банку і десь перемінати, що тепліше, холодніше, і він починає, він склонен к самозображуванню. От у другий раз і там на базарі людина візьме, бо ж бували случаї, що це починає лаяти, о, наколотив. Ні, пасічник там не винуватий, розумієте, просто він склонен к самозображуванню, самозакисанню. Ну і ще молоді меди, ну як от казати, якщо откачений, сьогодні принесений нектар і ти забрав його, розумієте, в нього влажність повищена, тому що пчолки, які консервують, ну, печатають собі для себе, це вважається піща богов. Да. Так в літературі от часто зустрічається, що це піща богов. І він дійсно, він вже там настільки влажність там 18-20%. Ну, може бути нижче, смотря який. Це прополіс, бачите? Це прополіс. Да. Прополіс – це бджолиний клей. Мудра бджола вибирає окремі рослини, які мають виражену антимікробну дію, а з їх смоли утворює прополіс. Потужна антисептична дія прополісу захищає наш організм від бактерій і вірусів,
Завдяки прополісу лікують захворювання шлунку, дихальних шляхів, загоювання ран, кардіологічні розлади, грип, нежить та інші. Його тільки пошкрабати, він захолоджений. Ой, все рівно він. Да. Ну, так же пахне гарно. Прополіс, він не то саме. Корисний теж ж. Він іде як природний антибіотик. Приміром, ефектів, ну як побічних, він не дає таких. Но ним отлічать туберкульозники, льогочники, за ним ганяються хлопці. Можна робити і нас отос, кстати, от, бачите, оце настойка прополісу. Угу. Зараз. Прополіс, оце вже ось настойка, оце домішки. Як скрибаєш його, бо так з кожної сім'ї можна скільки взяти його? Ну, 100 грам. Ну, це так, я вважаю, це нормально. Якщо ти з кожної сім'ї нашкрабав 100 грам, то це саме. От він вже готовий до цього. То це я так собі зробив, бо ходять же ці віруси, Бог його знає. А як ви настоюєте прополіс? Ви іменно на горілці настоюєте чи на спирту? Це на спирту. Ну, спирт береться аптечний, він десь так 70 градусів, не вище. Так. 60-70 градусів, і тоді він не то саме. Це якась його оптимальний. А пропорція яка? А пропорція там уже, якщо ви хочете, десь 10%, 20%, то вже від того самого. То оце його кладете в морозилочку, от прямо на цю палку. Берете цю тертушку, що це от на дерево, не треба, що. Він перетреться на тирсу. Так. От заливаєте, ну я не хочу його збовтувати зараз. Ні, не треба. То це. І він настаюється десь днів 5-6. Ну періодично треба збовтати його, щоб він взяв своє, як би сказати. Він тоді набирає. Потім ви його легенько зливаєте. А це що сталося? Туди можна ще віляти. Та навіть та й сама самогонка. Якщо є хороша самогонка, градусу 60-70, то теж робиться на тому саме. Ну, навіть там некоторі доказують, що на самогонці ще краще, ніж на спирту. Понимаєте? Ну. А бджолину пильцю збираєте? Ні, я не збираю. Я ярий противник цього, розумієте? А чому? Ой, якщо це правильно сказати, то ну, є така тенденція. Якщо натягнув на груді, то в ноги змерз, як ноги прикрив, то груді захолов. Тому що вона ж несе цей пчеліний хліб. Насчет цього вони вирощують нове покоління бджіл. Кормлять личинки, все сюди-туди. Ну і взяти пильцею. Да, пильця, вона з медом, там вони собі її переробляють. Ну, це вже їхня технологія пчеліна. І взяти її забрати. А ти взяв, ну ти обділив. Ти не наростив тої пчели, те количество. Тож такі ви справедливі до своїх бджіл. Ну, а що, знаєте, не можна ж з них витягнути все, а їм не встати нічого. Позапрошлий рік було, дуже посипались пчоли, було білкове голодання, не було. Тоді суша потягнула, не було багато обножки, ну, в смислі пилку. І, ну, а її теж, вона ж теж питається, пчола, що їй треба цього всього. Із серцевини квітки бджоли добувають квітковий пилок. Він багатий на амінокислоти і вітаміни. Продукт вживають для підвищення імунітету, підтримання тонусу, нормалізації зору, травлення та очищення організму від токсинів. Мертвих бджіл називають підмором. Да, підмор теж, так. Кажуть, що це дуже потужні ліки у нетрадиційній медицині. Ну, понимаєте, ганяються, ну як, люди ну, по весні просять, що там дай, ну, збери. Ну, по весною їх можна, там, ми багато, коротше, є підмору. То, хто хоче, оце його. А ви собі не робите настоянки? Я був робив, ну, натираю в основному коліна, ноги. І що? Ноги просто. І який вже ефект? Та таке, як на 75 років. Але ж бачите, ваш прадід і ваш дід і батько, вони, скажімо так, довгожителі, так? Довгожителі були, так. То, може, значить, вони, оце їм давало силу? Ну, понимаєте, може, здоров'я. Давало. Люди тоді працювали фізично. Їли чисту пічу, хай вона була, може, не жирна, не то саме, але вона була, як той казав,
те було саме молочко, воно було таке, як треба. Те сальце, якщо дід собі ту курочку зарубали, те яєчко, понимаєте? Скільки років ви познайомилися вже так близько з пчолами? Такого. Мені 10 років було, ми вже сторожували пасіку ночами на кочовці. Як ви переносили їхні вкуси? Подруга. Це от передається з покоління в покоління від вашого діда, зараз... батька. Знаю, що ваш батько народився 30 березня на Теплого Олекси. На Теплого Олекси, так. Це таке гарне свято, коли все пробуджується, так? Да, зять у мене теж саме, в нього 20 сімей. Ну, увлек я цього одного, той боїться бджіл, другий. Сину віддав, теж в нього десь зараз сімей 15, він в Ровно живе, а під Ровно в нього будинок свій. Але дивіться, пане Василю, це ж так важко працювати біля бджіл. Тяжко, це тяжко, з ранньої весни, це треба і укуси терпіти бджіл. Ви знаєте, буває таке, що штук 200 за день дадуть. Там був один случай такий, що я думав, що голова і я лопну. Ми вивезли тоді 120 сімей за одну ніч. Тоді хлопці не дадуть збрехати, ми четверо нас стояло тут під лісом теж. То вже Вітя тут напарник підійшов до мене, каже, ріж рукави. Я йому тако розпустив в ті самі енцефалітки чи як штурмовка, бо вже руки не вилазили. Я вже нічого не хотів, я тільки думав, як би скоріше до стола і випити стопочку горілки. Щоб... А це, кажуть, іде противоядіє, да. Так? Воно якби нейтралізує оце все. Угу. О, то якщо от десь навіть комусь стане колись погано, бо це по житті треба це знати, знаєте, 50-100 грам обов'язково дати сразу ту саму. Кажуть, що у пасічників дуже гарні дружини. А чому? Ви тому, знаєте, що вони... У мене жінка дуже добра, золота, ні-ні. Я вам зараз розкажу, я сам кінчав лісний технікум, Кременецький. Uh-huh. Я працював в Києві в лісопроєкті, потім працював у нас в лісхозі, потім вона мене взяла замуж, а вона працювала в військовому госпіталі. Я щось подумав, так думаю, а що, я і в городі буду десь. Кажуть, що коли мастити лице, робити таку масочку із маточкового молока, то лице буде дуже гарне. Тому я так і кажу, що у пасічників дружини дуже гарні. Це маточне так? Молочко я збираю, дітвора в мене заказує. В мене ж дві доці і син. Так, а для чого ще от беруть діти у вас маточкове молочко? Ну то це ж для цього. Це як пішли прищики по лиці, для десь обличчя. Там, то вони, да. Маточкове молочко виробляють самі бджоли і використовують його для годівлі личинок і матки. Маточкове молочко є самим високопоживним продуктом з високим вмістом протеїнів і вітамінів. Його застосовують у лікуванні різних хвороб. Воно входить до складу багатьох засобів краси. А ще мені розказували, що ви дуже співаєте. Любите співати. Співаєте біля бджіл? Співаєте біля бджіл? Більше співаю. Якщо хлопці зберуться за столом, то гарно заспівають. Кажуть, до пчоли завжди треба йти у хорошому настрої. Ми так і робимо. А ще порадьте нашим глядачам, як краще зберігати мед в холодильнику чи десь. Понімаєте, саме оптимальний режим для меду це десь 10. Приміром 14 градусів, знаєте, вище там погано, ну нижче то ще таке, ну якщо він вже перемерзає, а в ньому ж є вода, влага, все одно ж є, ну, і от ця влага починає ці кристали розривати, якщо це, приміром, крупнозерністий мед, тоді він, розумієте, що йому робиться, він зверху так якби рідний, то це не дефект його, просто він, якщо є доступ влаги, ну, в воздусі ж, угу. Повітря, все, постійно ж є влага в якийсь процент. І він гігроскопічний, він в себе бере, і якби оця пленочка зверху, вона якби сама по собі робиться. То це не те, що він може якийсь некачественний, ні, він качественний, все, ну, просто йде процес його саме. Дуже зараз поширено в Львівська область, Івано-Франківська область роблять вулики лежанки сон на пчолах. Да, да, ви да. Не хотіли би, у вас нема в планах зробити? Воно є і в нас таке. От я знаю, Колі Русєцького є, тут у є даже в нас Васі Шолотовського, так, да, є. Ну, понімаєте, якби мені було 50 хоч би років, то я б її зробив. Бо я сам, в мене руки теж заточені до цього всього. У мене дід
Мій по матері був дуже хороший столяр, плотник, бондар був хороший. Я сам зараз роблю бочки, розумієте? Нехай вам допоможуть діти. Зробіть таку лежанку. Я бажаю вам набратися за зиму сили, здоров'я. Обов'язково вживайте мед, так як це ліки. Ми вже від вас це почули і ми знаємо. Ну і щоб ваша мушка, бджілка перезимувала, дасть Бог, до весни. Дякую вам за таку розмову гарну, за поради нашим глядачам. Нехай мед буде завжди у вашому повсякденному житті одним із основних продуктів харчування. Вживайте мед, будьте здоровими. А я з вами прощаюся. До наступної передачі «Домашній порадник» на телеканалі «Перший Подільський».